Пенсіонер Валентин Козел, якого травмував водій 85-го маршруту, сьогодні зранку був на обстеженні в одному з приватних медичних центрів Запоріжжя. Для судово-медичної експертизи зробив магнітно-резонансну томографію. Журналістам Суспільного розповів, їхав на дачу святкувати день народження. У п'ятницю 10 вересня йому виповнилося 82 роки. Сусід якраз їхав в цей день на дачу. Сусід цього дня їхав на дачу і запропонував підвезти мене. Я пішов на зупинку, щоб доїхати до Малиновського, до його будинку, де він чекав мене з машиною. Підходжу і ставлю рюкзак у маршрутку. У лівій руці у мене пристрій із коліщатами для цього рюкзака. І тримаю в руках 10 гривень, адже знаю, як маршрутники ставляться до пенсіонерів. Водій побачив і кричить: «З тачкою не заходьте». Я кажу: «Це не тачка, це пристрій для рюкзака». Взявся за поручні і намагався увійти. Він почав лаятися, а потім ногою виштовхнув рюкзак з машини. Слідом виштовхнув і мене. Я опинився на землі. Потім піднявся і кажу: «Як вам не соромно поводитися так із літньою людиною?» А він узяв двері і силою зачинив, притиснувши мене до одвірка. Це відео зняли і виклали в соцмережі пасажири маршрутки, які допомагали пенсіонеру. Викликали швидку та поліцію. Знімайте. Ви що? Вам плохо? Ти що? Звісно. Поташнило слегка. Нудило злегка, паморочилося в голові. І зараз голова ніби скута якимось кільцем. У нього ніколи не було високого тиску, був завжди стабільний тиск, а от після цієї травми, ну, 160-150 на 100, на 110, тобто це невластиво йому, взагалі тиск невластивий. Тому які там будуть наслідки, ми ще не знаємо. Керівник компанії «Правик Стар» Гліб Назаров сьогодні під час наради з пасажироперевізниками в облдержадміністрації визнав провину водія та послався на проблеми в його особистому житті. Ізначально це було мотивовано. Це пояснюється перш за все емоціями водія. Щодо вантажу пенсіонера, я подивився у соцмережах на його габарит і побачив, що він не такий завеликий, щоб відмовляти дідусеві у проїзді в салоні автобусу. Він навіть не був зобов'язаний платити за свій проїзд. Але не слід узатожнювати один випадок із працею всієї компанії. У нас велике будівництво, да, в країні йде, ми будуємо там мости, дороги, там садочки, все інше, а по наданню послуг таке враження, що в середньовіччі знаходимося. Хочу ще раз звернутися до Валентина Івановича. Я особисто та підприємство готові надати будь-яку необхідну допомогу, виходячи винятково із морально-етичних міркувань. Протягом першого півріччя надійшло 57 звернень щодо порушень умов пасажирського перевезення, 23 з них – від пільговиків, повідомив начальник управління з питань транспортного забезпечення та зв'язку Запорізької міської ради Олег Марголін. За його словами, аби запобігти подібних випадків, зараз у приватному та муніципальному транспорті встановлюють камери відеоспостереження. Зроблено багато щодо встановлення відеофіксації. Протягом 3 місяців встановлені камери майже в усіх маршрутках. Це дозволить нам швидко реагувати на звернення, які надходять до транспортного управління, і контролювати як дотримання графіку перевізниками, так і поведінку водіїв у салоні. Встановлено, що водій 1976 року народження, намагаючись виштовхнути 82-річного пенсіонера з салону мікроавтобуси, наніс йому тілесні ушкодження. Місцеві мешканці, які стали свідками та очевидцями даної події, відразу викликали правоохоронців. За даним фактом, дізнавачем відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження. За результатами призначеної судово-медичної експертизи, діям водія маршрутного таксі буде надано остаточну правову кваліфікацію. Розслідування кримінального провадження знаходиться на контролі у керівництва ГУНП в Запорізькій області. 10 вересня на маршруті номер 85 міське управління транспортного забезпечення перевірило водіїв на дотримання умов надання послуг. Відзавтра спільно з патрульною поліцією перевірятимуть і інші міські маршрути, повідомив Олег Марголін. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.